А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни, говорить Ліна Костенко. І ми повністю з нею згодні. Наше найкраще. Саме так називався мій проєкт, започаткований на сторінках обласної газети «Сумщина» майже 10 років тому. Я писала про непересічних земляків, про колективи, виробництва, про природу і явища, про мистецтво і культуру. І, ви знаєте, стосовно моєї батьківщини, у мене ніколи не було навіть натяку на комплекс меншовартості. Я завжди стверджувала і зараз повторюю – наше найкраще. Телеканал АТВ вирішив відновити проєкт «Наше найкраще». В умовах підлої війни це звучить як мантра «Не дамо знищити наш дім», як нагадування, що життя є, і воно переможе оцю рашиську наволоч. Як заклик, подивись навкруги і побач, які працьовиті і талановиті наші люди. Це неабияк підтримує і надихає у важкі часи, дає сили і впевненість, що все буде Україна, а всі наші дороги ведуть до перемоги. Ми їдемо до Кролевця. Чому саме туди? Та тому, що почесний громадянин Кролевеччини, директор Сумської обласної лікарні, депутат обласної ради Володимир Горох давно закохав нас у свою малу батьківщину. Тому що там, на тій красивій землі, яку називають перлиною Поліського краю, є чимало такого, про що можна сказати, ніде у світі такого немає. Тільки тут, тільки у нас, на Сумщині. Тож, їдемо за ексклюзивом, за позитивом, за незабутніми враженнями. Імідж-тур «Кролевецьке диво», в якому взяли участь представниці громадських організацій Сум, такі як «Рідне місто», «Спільнота ділових жінок», «Жіночі ініціативи», «Ділові українські жінки», розпочався із відвідин унікального місця і явища – Яблуні колонії, яка, і нам повезло, напередодні того дня зацвіла. Це добрий знак, говорить Володимир Горох, який особисто супроводжує нас і розповідає про земляків, історію, особливості рідного краю. Наше дерево – це справді наша гордість нашого всього краю, і не тільки краю, а й всієї Сумщини, всієї України. Дерево в нас незвичне, як ви бачите. Хто вже не перший раз, то взагалі вже маєте уяву про це дерево. Незвичне воно в нас на вигляд, хто звернув увагу. Воно росте у нас не так, як звичайні всі дерева яблуні, один стовбур і багато гілочок. Тут, біля яблуні, зустрічаємось із народним депутатом України Ігорем Молотком, головою Кролевецької ОТГ Віктором Лехманом, директором Кролевецького КХП депутатом обласної ради Геннадієм Гордієнко, а також із багатьма відомими і цікавими особистостями Кролевеччини. До речі, у кожного є своя історія, і, зокрема, містично-магічна, про те, як працює яблуня. Як побудеш тут, побачиш цвіт, доторкнешся, і бажання здійснюється, і успіхи трапляються, і кохання приходить, і дітки народжуються. Чому ж вона саме така у нас? Дуже багато задають питання, науковці приїжджають і все не можуть розгадати цю загадку. Розгадують, як то кажуть, і дуже ще багато, я думаю, ще будуть розгадувати і надалі. Біоенергетики часто проводять дослідження, навіть не тільки місцевого нашого рівня, а й приїжджають і біоенергетики такого державного рівня. От, наприклад, Володимир Цепко проводив дослідження, це головний біоенергетик Інституту Київського, проводив дослідження самої території.
самої території нашої, це яблуньки, де вона росте. Тому що треба ж було йому зробити висновок, чому саме, чи залежить ріст цієї яблуні від саме території, від земної кори, можливо, тому що якесь пояснення треба було знайти цьому феномену. А пояснень, як такових, я ж говорю, що не можуть ніяк зробити один остаточний висновок. Ось це вплинуло на її ріст і все. То біоенергетика, це ж Володимир Цевко, дослідив саму територію земну кору. І що він сказав, що ми дуже раді цьому. Він зробив висновок, що територія – це вся, де ми зараз знаходимося, і трошки навіть ще яка охоплює, трошки поза яблуні. Це дуже позитивна енергетична територія. Тож і ми загадали бажання. Одне на всіх, найзаповітніше, наша найскоріша перемога. Тут, у заростях унікальної яблуні, гостинні господарі частували нас узваром із цих самих яблук і запропонували спробувати настоянку на пелюстках яблуневого цвіту. А ще пригощали запашними пиріжками з разами із Мутина, рідного села Володимира Гороха, який спеціально для нас зробила його однокласниця Надія Тепленко. Ну просто all inclusive! Володимир Васильович завжди з глибоким трепетом розповідає про кролевеччину. Говорить, що це його енергетика, його формула крові. Кролевеччина унікальна, як на мене. Ну, ми не задумувались, ми жили там, хто в Мутині, хто в Кролевці, вибачте, яка різниця. Сейм, Десна, Тутреть, скільки річок, яка природа і взагалі люди в нас унікальні. І останні 10 років я просто, певний час, коли був десь відсутній, в армії, я вчився в інституті, а коли став депутатом, і, спасибі землякам, я став більше наїжджати сюди. Ви не уявляєте, які останні десь 7-10 років поштовх? А от для народного депутата України Ігоря Молотка яблуня-колонія, якій понад 220 років, це місце сили і краси. Хтось користується, може, цим висловом, або чули, приїхати до Парижу чи до Риму і вмерти. Але я думаю, що стоїть приїхати і відвідати Кролевеччину, щоб зрозуміти, що таке життя, справжнє життя, як можна жити. От ми бачимо, окрім того, що тут гарні люди, гарна природа, ми бачимо такі яблуня-колонія. Яблуня-колонія – це відновлення сили, це просто та користь, яку повинні відчути люди, які повинні приїхати сюди. Рушники кролевецькі – це родовид, це закодована інформація про наш рід. Багато-багато чого можна тут на Кролевеччині знайти для себе дуже корисно. Тож ви зрозуміли, оздоровитися, омолодитися, набратися сил – це до Кролевця, до яблуні. Кролевеччина – багата природа та мальовничі краєвиди, край усталених традицій, масштабних фестивалів. Саме тут живе і справжня королева борщу, яка смачно ділиться із нами своїм рецептом. Наш борщ дійсно унікальний. Він є складовою частиною загальноукраїнського борщу, який ми подавали до ЮНЕСКО. Ви знаєте, це було у нас в 2021 році. Була запрошена і представляла Сумщину якраз на цьому заході, де відбувалося подання нашого українського борщу до ЮНЕСКО. Особливістю нашого кролевецького борщу є те, що в нього додають обов'язково яблука з яблуні колонії. Він має 28 інгредієнтів. Крім яблук, він готується на двох видах м'яса, два види буряків, два види перцю. Ну, взагалі він такий насичений, масний панський борщ. Наш кролевецький борщ має статус гран-прі 6-го міжнародного фестивалю борщу.
ці яблука унікальні, вони магічні. Ну, по-перше, вам вже розповідали, що яблуня ось та, яка має надзвичайні властивості, тому і борщ у нас і цілющий, і той, який надає сил, снаги, яблучка невеличкі, мають терпковато-кислуватий присмак. І ось оця нотка, вона надзвичайна в нашому борщі. Місто Кролевець – ошатне, чисте, красиве. Навіть повітря тут якесь інше. Можливо, тому, що багато дерев, а навкруги – густі ліси. На під'їзді раділа душа, що поля зорані і засіяні, що все цвіте і буяє. Життя триває і навіть вирує у сенсі корисних справ. Український характер, наші традиції – це теж зброя, говорить голова Кролевецької ОТГ Віктор Лехман. Дійсно, у нас є що показати, є що розказати. У нас є наші символи нашої громади. Це яблуня колонія, кролевецький рушник. Зараз ми знаходимося в музеї кролевецького рушника, який започаткований вже давно, років з 10 тому назад. Тут працюють активні, такі віддані своїй справі люди. Намагаємося якомога зберегти ці всі традиції. Це наше надбання наших предків, і ми обов'язково повинні зберегти їх для майбутнього покоління. Навіть у воєнний час ми не зупиняємося. Все-таки працюємо, як би там не було нам важко, який б не був фінансовий стан нашої громади. Не дуже гарний, але вся громада об'єдналася, і ми не тільки допомагаємо нашим військовим, нашим добровольчим фармуванням, але і поступово відновлюємо наші святині. Наприклад, буквально ми відновили сквер Тараса Григоровича Шевченка, де практично взялась за роботу вся громада, об'єдналася. От дійсно в цей воєнний час всі зрозуміли, що це дуже необхідно. І практично ні одної копійки з бюджету 22-го року не пішло на відновлення цього скверу. Десь підприємство підтримало нас, це наше провідне підприємство «Кролевецький комбінат хлебопродуктів», директор Гордієнко Геннадій Іванович. І підприємства, організації всі взялися за цю справу. І силами власними, практично ентузіастів, де підприємці, де просто люди відновили цей сквер. То що дійсно зараз ми бачимо оте Тарасове слово. І з гордістю розповідає Віктор Григорович, як усією громадою облаштовували бульвар Тараса Шевченка. Ми ж мали можливість побачити все на власні очі, коли покладали квіти кобзарю. Це у Кролевці обов'язкова традиція. До речі, великого пророка багато пов'язує з Кролевеччиною. Щемною була розповідь Володимира Гороха і заслуженої працівниці культури України Валентини Зенченко про те, як поет замовив кролевецького рушника на своє весілля. Але так вийшло, що поклали того рушника на його труну. «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть». Молимо Тарасе і молимося за нашу перемогу. Тепер же наша дорога лежить до іншого відомого об'єкту Кролевеччини – музею художнього ткацтва і його берегині Вікторії Шприндель. Музей ткацтво, про яке можна сказати, аналогів немає. Унікальна самобутність, рідкісна технологія, духовна спадщина, душа народу. І вкотре констатувати – наше найкраще. Усі бажаючі могли себе спробувати у незвичайній ролі – ручному переборному ткацтві. Правда, нічого не вийшло. Зате відчуття, якась урочистість, хвилювання, ніби теж впливли стежини у долі краю і країни, доторкнулися до чогось магічного і сакрального. Від делегації сумчан – символічний подарунок музею і його директорці Вікторії Шприндель. Ви
вам хочемо подарувати. Обери. У вас тут обереги. Все про Левичина в оберегах, а завдяки вам і вся Україна. І ми нещодавно презентували кролевицькі рушники з байрактарами. Це взагалі таке враження на людей, от, ну, що просто от вони, знаєте, ну, починають текти сльози, коли ось те, що нас рятує, вже на наших рушниках. І це теж вже наша історія в ткацтві, в кролевицьких рушниках. Ми вам даруємо цей оберег, це лялька-мотанка, щоб теж вона вам принесла і щастя, і долю, і процвітання. Дякую. І всі наші дороги ведуть до перемоги. У музеї зберігаються понад 700 зразків місцевого ткацтва. Важливим атрибутом кролевицького орнаменту є дерево життя, що несе захист, оберіг, гармонію. Притаманні чіткість, симетричність зображення, сам орнамент, композиція переважають над фоном. Вік рушника дуже поважний, майже 4 століття. Цікаво, що у давнину ткали переважно чоловіки. Багато у кого виникало питання, а що то за орли на наших рушниках? Ніколи на кролевицьких рушниках не було московських орлів, констатує Вікторія Шприндель. Було популярним зображення півників, пташок, які наче у поцілунку поєднуються, символізуючи об'єднання чоловічого і жіночого. А оті корони, що над головами, то вінці. І символізують вони родинні цінності. А якщо і герб, то тільки європейської країни. І ключами журавлиними, легко пущені з руки, в небесах над Україною кролевицькі рушники. Це гімн міжнародного фестивалю, який проходив у Кролевці багато років поспіль, прославляючи Україну і наше феноменальне ткацтво на увесь світ. Після перемоги обов'язково відновимо. Зазвучить кролевець ще сильніше, ще яскравіше, переконаний Володимир Горох. Фестивалю бути підтримують кролевчани. Це наше величне і національне. Гордість і краса держави, візитівка і бренд Сумщини. Життя повинно бути наповнене змістом, наповнене енергетикою, наповнене прекрасними людьми, зустрічами, спілкуванням з природою. А що нам більше всього дає наснагу, що нам більше всього дає ось енергетику і заряд такий енергетичний, позитивний, це дійсно, на мій погляд, це тільки спілкування з малою батьківщиною. Володимир Горох постійно турбується про рідну Кролевеччину, про земляків. Завжди приїжджає із подарунками, відзнаками. Окремо хочеться сказати про Олега Гаранька. Впродовж багатьох років залишає у Кролевці особливі творчі автографи. Коваль – талановитий майстер художньої ковки, волонтер і захисник. З 2014 року він із родиною постійно їздять на фронт. Його красиві і змістовні роботи прикрашають сквери, будівлі, усі значимі об'єкти Кролевця. Особливо нас вразила металева композиція. Присвячена вона мужнім воїнам, які саме зараз захищають Україну. Тут використані уламки справжніх гільз, снарядів, а подекуди й майже ціла зброя. Усе це Олег особисто привіз з передової. Перед нами промовисті сюжети, які майстер творить сам, так, як йому підказує його творчий талант, так, як відчуває його душа, починаючи, так би мовити, від картинки і завершуючи ємними, вагомими написами. Сумська область, Конотопський район, північно-східна частина України, Кролевець. Підприємства промисловості, сільського та лісового господарства. Найвідоміше – комбінат хлібопродуктів. Не тільки бюджетоутворююче і містоутворююче, а й соціально відповідальне. Немає жодного об'єкту або заходу, де б комбінат не брав участі.
І наш імідж тур в особі директора Геннадія Гордієнка був підтриманий із великим ентузіазмом. А про гостинність й годі говорити. Геннадій Іванович разом із колективом у роботі прагнуть брати тільки високу планку. Кролевецьке ж борошно – справжній скарб. Експортується у 15 країн світу, зокрема і до Англії. А чи знаєте ви, який шлях проходить зернина, щоб стати борошном? Уявіть, 30 кілометрів. Ось такий виробничий процес. А в найближчих планах КХП – вийти на європейський ринок. Це державне підприємство, воно було і залишається державним підприємством. Нелегкі часи, треба сказати, нелегкі часи, тому що якби раніше ми дуже багато на Африку відправляли, через Китай відправляли. Ну, зараз от, в зв'язку з цим, з війною і політикою, яку веде, там, в тому числі і турки ведуть, вони дуже підняли за прохід. Корабель дуже дорого коштує, і ми не конкурентоспроможні, розумієте, якби. Ну нічого, зараз спробуємо на Європу. Але життя – це не тільки робота, говорить Геннадій Іванович. І незважаючи на складні часи, такі зустрічі у колі друзів необхідні. І підтримує свого колегу по обласній раді Володимира Гороха, що необхідно розвивати напрямок – Кролевеччина туристична. Пропагувати наше, українське, в тому числі і на зарубіжжі. Ділиться Геннадій Гордієнко і своїм бажанням, щоб на рушниках з'явився новий орнамент – символ кролевецького борошна. Підтримуємо! Складний час, війна, десь далеко не поїдеш, але ж подивіться, що ми можемо дивитися. Ну, люди не здогадуються, чи багато із сумчан тут бачили і розуміли, що таке в Кролевці може бути. І ті ж рушники, і все ж це. Ну, якби, ну, це взагалі. А тут є, що дійсно подивитися, так? Да? Я хочу, щоб ця традиція, знаєте, я бачу натхнення Володимира Васильовича, як він хоче показати свою батьківщину, місце народження. І він, як він його любить, хоче, щоб ця традиція започаткувалася, і ми там, ну, кожного року, мабуть, якщо будемо так зустрічатися, це буде дуже добре. Я вважаю, тільки на користь. А яка ж зустріч без української пісні? Славиться талантами кролевецька земля. І ми в цьому вкотре переконалися. Круглий стіл і невеличкий концерт проходили у мистецькій школі. Храм мистецтва і добра, тому що ми, що ми робимо? Ми даємо, навчаємо дітей мистецтву, але ми також робимо добру справу. Зараз на даний час навчається приблизно до 300 дітей. У нас дуже багато переможців і, в принципі, дуже професійний колектив, я хочу сказати. Такі, ми тримаємося як одна сім'я. Мистецька школа Кролевця не тільки зберегла, а й примножила добрі традиції. Постійно у розвитку, у русі, бо українська культура – це теж наша зброя. Я живу в Україні, і досяяю небо. Я люблю Україну і молюся за неї. Як добрих друзів вітали сумчан колектив «Леді Імпульс». З їх творчістю познайомилися на заході «Переможна весна», який проходив за ініціативи Володимира Гороха. У душевному пориві дякуємо захисникам і захисницям за цей день, за цю теплу зустріч, за наше майбутнє. Повертайтесь живими. Ми віримо в ЗСУ. Слава Україні! Слава Кролевеччині! Наша громада живе, розвивається, мріє та будує амбітні плани, які неодмінно втіляться в життя, впевнений Віктор Лехман. Полюбіть цей край, як любимо його ми, закликає Володимир Горох. Але ж переймаються кролевці, як же ви мало побули, скільки всього не побачили. А ми цього дня, наче в окремій реальності, прожили маленьке яскраве життя.
Це був відпочинок для душі і тіла. Їхали з Кролевця зі стійким бажанням повернутися, повернутися ще раз. Такі зустрічі, поїздки переконують. Все буде Україна, неймовірна, улюблена, наша, найкраща.